Привіт, наші каченята! Привіт, наші солоденькі! Ви на каналі Чердак і я, Олива Чернова. І сьогодні нетиповий для нас контент, а такий більш старпьорський. Садоводчий? Сільський? Ну, коротше, ми сьогодні будемо займатися нашим подвір'ям. А, забула сказати, я трішечки прихворіла, і тому в мене, ну, голос, як у сапожника дяді Толі. Вибачайте. Якщо ти сапожник дяді Толя, став лайк. А якщо ти в пошуку кайфових, нових, класних DIY-проєктів, то ти опинився на нашому каналі не дарма, бо сьогодні ми переробляємо нашу альтанку. А вже в другій частині, яку ми випустимо навесні, ви побачите, як ми переробляємо наше подвір'я повністю. І я гарантую, що ви його не впізнаєте. Але спочатку давайте розберемо та винесемо весь хлам з нашої альтанки. Щось в цій альтанці якось затемно, як в склепі вампірів. Тому давайте розберемо в цій альтанці деякі частини і зробимо її світлішою. І поки я прибираю все зайве, якісь гілочки, якими поросла тут стеля, якісь нитки, які висять, які нам тут взагалі не потрібні, Дмитро розбирає передню частину фасадну нашої альтанки. Нам треба взагалі її позбутися. Ми тупо відріжемо половину фасаду. А як вам такий прикол? Тут висить ковролін. І, мабуть, колись він був класний і дуже потрібний тут, але зараз він дуже-дуже пильний, старий та, мабуть, взагалі небезпечний. Тому нам треба його позбутися. І як же добре, що в мене є мій особистий мужик, який робить за мене усю брудну, тяжку, важку роботу. Коханий, я тебе обожнюю. Відрізаний ковролін звертаємо в такий рулончик і на смітник. Цей ковролін кріпився на ось такі величезні, здоровезні, старі дошки. Зараз вони нам не потрібні, але, мабуть, для якихось наших майбутніх DIY-проєктів вони нам знадобляться. Тому відкладаємо їх подалі, але не викидаємо. Ну і так, як ми живемо в старому центрі міста Чернівці, і усі будинки тут старі, і, до речі, дуже недоглянуті, і наш район також не виключення. І тут сиплеться штукатурка зі стін. Це, ну, типу, нормально для них. Для нас, харків'ян, не нормально. І тому нас дуже сильно здивувало, коли ми зняли оцей ковролін і побачили, що під ним обвалилася ця штукатурка. Але одразу і зраділи, тому що знайшли під, ну, під цим ковроліном, да? Офігезно, неймовірну цеглу, яка одразу веде нас куди? До стилю лофт. А це означає, що ми можемо цю цеглу кайфово стилізувати стабілізованим мхом. Мохом. Маха? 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 Тому подивіться на ось ці референси. Я думаю, кожен з вас бачив хоч раз якийсь дизайн в такому стилі. Мені дуже сподобалось.
І це, спойлер, дуже круто виглядає. Але для початку нам потрібно позбутися зайвого пилу та бруду зі стіни, щоб ми могли її добряче загрунтувати. І поки висихає наша ґрунтовка, в нас є час трішечки причепурити нашу альтанку. І можна переходити до шліфування. Я шліфую наждачкою 150-180 грит. Деревина тут така дуже старенька і в деяких місцях навіть мохом поросла, але за допомогою шліф-машинки ми цього позбудемось. І ось подивіться, пошліфована частина та частина, яку я ще не встигла пошліфувати. Мені здається, різниця очевидна. Не забуваю знепилити та знежирити поверхню цієї деревини та можу переходити до покриття її олією. В мене звичайна терасна олія відтінком палісандр. Я так довго ці реки вкривала олією, що вони мені після цього навіть наснилися. Ця стіна така собі, до речі, дуже трухлява. І нам знадобилося 3 шари ґрунтовки для того, щоб вкрити її так добряче. Воно швиденько все гарно просохло, і я нарешті можу цю стіну фарбувати. Фарбую звичайною акриловою білою фарбою. Розкажу про любов, душа страждає, звук тремтіти лунає, та що серце кохає, о гаряча мовча. Мілтон! Жириш траву? Ось так виглядає наша пофарбована стіна, і я ще трішечки підфарбувала деякі цеглинки в техніці сухого пензлика. А ось такі коробці до мене приїхав стабілізований мох. Його в мене так багато, до речі, в мене ще лишилося. Посилання на нього я лишу в описі. Я буду клеїти цей мох на двокомпонентний клей, але ви можете використовувати навіть стіки для гарячого пістолету. Вони також гарно працюють. Клей я наношу на мох, прикладаю до стіни і бризгаю фіксатором. Я вам дуже раджу працювати в рукавичках, тому що цей мох трішечки фарбує пальці. Так, це не критично, але, ну, дівчатка, треба ж берегти свій манікюр. Yeah.
Я згодна, що наша стіна вже виглядає кайфово, вже неймовірно. Вона, ну, до-після прям ніфіга собі, да? Але, на мою думку, їй не вистачає якогось декору ще. І постери або картини – це класно, це кайфово, але, мабуть, не ззовні. На вулиці, ну, це не підійде нам. А що нам підійде? Може, вікна? А може, дзеркала, як вікна? І ось це те, чим я надихнулася. Тому мені знадобляться дві дерев'яні рамки від наших старих постерів та ось така рейка. Я вже рамки наші зашліфувала. Тому мені потрібно їх знепилити та знежирити, і можна одразу покривати олією. Тією самою олією, що я покривала усю нашу альтанку. І це означає, що колір деревини буде усюди однаковий. Трішечки зашліфовую цю рейку, знепилюю та також криваю олією. Після повного висихання Дмитро мені її нарізав на потрібні мені відрізки. А у дзеркальній майстерні нам підрізали наші старі дзеркала на потрібні нам розміри. Вставляємо їх в рамку та будемо цю рамку допрацьовувати. А так як моя задумка в тому, щоб ці дзеркала виглядали як вже дуже-дуже старі, іначе цю деревину вже трішечки потріпало часом, мені потрібно по цій деревині пройтися білою фарбою в техніці сухого пензлика. І це дасть оцей характерний білий наліт. І вклеюю ці рейки на звичайні рідкі гвозді. З того моменту, як ми їх робили, пройшло декілька місяців. І до сих пір все тримається дуже-дуже добре. А я вам нагадую, що потрібно просувати український контент, тим паче DIY український контент. Тому, будь ласка, розповсюджуйте це відео, порадьте його своїм друзям та знайомим, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і, будь ласка, напишіть декілька слів в коментарях. І як показує статистика, більше половини людей дивиться наше відео без підписки. По-перше, це нас засмучує. А по-друге, дуже багато людей в коментарях писали, що пропустили виход нашого відео, нашого першого україномовного відео, бо були на нас не підписані. Тому я вам ще раз нагадую, що підпишіться на наш канал та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб більше не пропускати наших нових відосів. І в мене не виникало жодного сумніву з приводу того, як мають виглядати майбутні наші абажури в цьому просторі, наше освітлення. Тому що я дуже люблю усе плетене, я думаю, багато з вас це знають. Ну, це альтанка, такий літній вайб, середземноморський трішечки стиль. І, ну, ми ж вже як профі фарбуємо основу для килиму, да? Тому беремо білу акрилову фарбу, в мене меблева, та декілька кольорів – жовтий, чорний та багряний. І мені потрібно, щоб мій відтінок фарби був схожий з ось цим ось маточком солом'яної стрічки. Це рафія. Тому я додаю кольорів ще та замішую фарбу до потрібного мені відтінку. Вкриваю цей ротанг в два шари з обох сторін звичайним велюровим валиком та відправляю сушитись. В кадрі цей кольор якийсь дуже помаранчевий, але в житті він не такий яскравий. Дмитро мені вже заздалегідь зробив дві ось такі великі основи для абажурів та дві ось такі маленькі. Вони в нас будуть різні. І для того, щоб ось ці наші металеві основи не виглядали так металево, я їх обмотую ось цією солом'яною стрічкою рафією. Це така стрічка, з якої плетуться кошики, шляпи і різний декор. Нічого складного в цьому немає. Просто обмотую цією рафією нашу проволоку, та в деяких місцях фіксую клеєм. Наш ротанг вже висох, тому можна починати збирати наш абажур докупи. І в цьому взагалі нічого складного немає, це як поділки второкласника. Просто треба приклеїти цю основу до цього металевого кружечка. Боже, я вам це розповідаю, наче ви якісь діти.
А, до речі, якщо ви діти, напишіть в коментарях, ким хочете стати, коли виростете. Я от, до речі, до сих пір не знаю. Нарізаємо купу стрічок з цієї рафії. І за допомогою них будемо кріпити нижню частину нашого абажура. Для цього відгинаємо пару сантиметрів від краю та продіваємо петлю із рафії через цю сітку. І ось тут я зрозуміла, скільки ще раз мені потрібно це повторити. Приблизно 8364, та це не точно. І для того, щоб мені було простіше, Дмитро зробив мені металевий гачок, за допомогою якого я вдівала ці петлі в сітку. Це дуже пришвидшило процес. Переходимо до абажуру номер 2. Замість ротангу в нього будуть дерев'яні шпажки. Ну, ті самі, які для маленьких шашличків. Сантиметровою стрічкою я відмічаю собі відстань від шпажки до шпажки та клею їх на гарячий клей. Та інколи все одно перевіряю відстань сантиметровою стрічкою, щоб все було рівненько. Та все надійно зафіксую тією самою рафією. По-перше, вона скріпить наш каркас ще плотніше, а по-друге, прикриє усі недоліки нашого абажура, а ще зробить його стильнішим. Та усе зайве підрізаю секатором. За електронну складову наших абажурів будуть відповідати ось такі цоколі, на спеціальну різьбу яких кріпляться ось такі деталі, за допомогою яких наші абажури будуть чудово триматися. І Дмитру лишається зібрати усі наші електронні дроти докупи, щось там покрутити, і нарешті в нас є світло в нашій альтанці. До речі, в нас цілих 3 абажури. Третій з яких я зробила зі звичайної солом'яної шляпи. Просто розгладила її праскою. І, до речі, подивіться, який кайфовий вийшов абажур.
такий літній, кайфовий, вайбовий, наче ми десь на Балі. І, мабуть, вперше в житті ми вирішили не робити меблі своїми руками, а просто їх купити. Бо з такими цінами на будматеріали, ну, це не набагато дешевше вийде, а гемару... Самі розумієте, да? І тому ми їх просто купили. Ось ці. Які нам чудово, просто, і по кольору, і по стилю, і по дизайну, і по вообще всьому. Підходять під нашу альтанку. І ні, на жаль, це не реклама. Завантажуємо наші меблі в машину. І це, до речі, не останній шопінг, який на нас чекає. Бо далі ми поїдемо до садового центру «Ромашка», щоб обрати собі рослинки для нашого подвір'я. До речі, висадку в ґрунт не усіх рослин ви побачите сьогодні в цьому відео. Але це вам трішечки спойлерів на наступну частину навесні. Скільки ми всього купили! Я така щаслива! Але і це не все. Далі ми їдемо за декоративними камінцями. Дякуємо. Фух, все купили, а отже можна підготувати наші горщики для наших нових квітів. Ці горщики я, до речі, знайшла тут на подвір'ї. Вони такі брудні і старенькі, але все ж таки цілі. І я не бачу сенсу купляти нові, якщо можна і ці довести до ладу, приклавши трішечки зусиль та фарбу в балончику. І ви ж тільки подивіться на це до і після. Після повного висихання фарби я кладу на дно цих горщиків камінці для дренажу, засипаю трішечки землі, та обов'язково додаю натуральне, органічне, універсальне добриво біогумус. Це продукт переробки органічних відходів сільського господарства дощовими черв'яками. Щось наше відео починає трішечки нагадувати урок агрономії. Підписуйся та став лайк, якщо ти також в душі агроном. Мої любі, я вам нагадую, що повномасштабне вторгнення в нашу країну триває. І нашим хлопцям та нашим дівчатам дуже потрібні наші з вами донати. Посилання на усіх добрих людей, яким ми допомагаємо самі, ми лишимо в описі під цим відео. Давайте наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! А я продовжую пересаджувати квіти, і зараз я пересаджую барвінок. Зазвичай його саджають одразу в землю, і він так красиво плететься по поверхні ґрунту, і потім навіть квітне такими маленькими квіточками. Але я хочу, щоб він рос в мене в горщиках, які я потім підвішу в нашій альтанці. В нашій альтанці майже постійно немає прямих сонячних промінів. Там майже постійно тінь. А це взагалі невибаглива рослинка, і їй наші умови дуже підійдуть. А ще мені дуже подобається, ну, що це ж барвінок. З ним стільки пов'язано всього в українському фольклорі. Ну, це ж так круто. Побачила я ось цей горщик в Юску за 1999 гривень. Він металевий, а виглядає наче чавунний. Але 1999 гривень, ребята, камон! А ми зараз зробимо схожий, нічим не гірший, за 100 гривень максимум. І для цього ми скручуємо між собою два ось таких от однакових горщика пластмасових. І мені потрібно їх зашліфувати для гарної ад'єзії з фарбою. А для того, щоб поверхня нашого горщика виглядала як чавун, нашу фарбу треба зробити текстурною. І я додаю до неї пісок. Соду я також додавала, але мені не сподобався той ефект, який вона дає.
І після повного висихання цієї фарби я ще вкрила цей горщик матовим лаком в балончику. Переходимо до останньої частини нашого уроку для юних агрономів. І в нас є ось така ділянка перед альтанкою, але вона мені дуже не подобається. Там щось чи росте, чи не росте, нічого не зрозуміло. Але ми наведемо там красу. І для цього я викладаю там річне каміння та будемо висаджувати туди маленьку канадську ялинку-конику та хосту. Я вам нагадую, що там в нас дуже мало сонця. Там майже постійно тінь. А саме для цих рослинок ці умови підходять якнайкраще. Процес висадки рослинки в ґрунт майже такий самий, як і висадки рослинки в горщик. Треба вирити лунку в два рази більше, аніж горщик, в якому була наша рослинка. На дно насипати камінців для дренажу. Додати туди універсальне добриво, висадити туди рослинку та засипати мульчою. Мульча – це кора хвойних рослин. Вона потрібна для того, щоб зберігати вологу в землі та робити її більш комфортнішою для рослини. Мульча буває дрібна і крупна, але ми насипаємо обидві. Дрібну для комфорту наших рослинок, а крупну для декоративної складової. І, так би мовити, в нас буде дві зони. Перші у нас будуть рослинки та декоративна мульча, а в другій в нас будуть декоративні камінці. І щоб їх розділити, нам потрібно вкопати бордюрну стрічку. Постелити агроволокно, щоб не проростав бур'ян, і наші мульча і камінці не загубилися в землі. Я дуже сподіваюся, що я зрозуміло пояснюю. Перевтілення нашої альтанки добігає кінця, і перед тим, як ви побачите, як вона виглядає зараз, давайте згадаємо, як вона виглядала навесні. Та дякуємо усім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей, друзі! Бувайте!